На сайті, ну, для того, щоб було легше шукати, я зараз в чат і також посилання скину. Є ось така вкладка Interactive for Dianet. Значить, я вам скидаю це посилання. Те, що вам допоможе, наприклад, подивитися на кістки онлайн. Зараз я розповім, як цією платформою користуватись. Значить, зверху на цьому сайті є отакий от логін. Ви відповідно туди використовуєте за чекінитись, так? Пишете ім'я, ну, прізвище, електронну адресу, знову електронну адресу. Пишете, що ви студент, пишете, що ви з університету, ну, тут Богомолець National Medical University. Ну, як ви дізнались там, аля, як там, з університетського курсу, так? Далі пишете відповідно назву курсу Human Anatomy, ну і країну тут вибираєте Україна. Після того, як ви це зробите, це не обов'язково, це те, що вам може допомогти. Я поясню, чому все-таки це гарна платформа. Значить, дивіться, перше, що на цій платформі є, це велика кількість відсканованого трупного матеріалу. Відсканований трупний матеріал, який можна ось так от динамічно перекручувати, дивитись, але крім того, там є можливість користуватись в телефоні, в планшеті, ось, і використовувати для вивчення, тобто різні структури, які є в тілі людини, в кістках в тому числі, можна там подивитися. Дивіться, я вже зайшов тут, да? У мене там є свій доступ, відповідно, ми з цією платформою вже другий рік працюємо, і саме головне, що вона безкоштовна для українців, для українських студентів. От дивіться, є кістки, так, ви можете вибрати будь-яку кістку, наприклад, нижню щелепу, так, і вигляд спереду, тут вибираєте українська мова, це спеціально для вас, довго-довго все-таки сиділи, але зробили. Бачите, коміркова дуга, воно підсвічує, де ця коміркова дуга. Коміркові випини, юга альвеолярія, так? От, кут нижньої щелепи, ангелюс, ось, основа нижньої щелепи, ну і так далі. Тобто це тільки вигляд спереду, тут показаний зараз, так? Є вигляд збоку, ну, тобто якщо його натиснути. Крім того, можна ось так інтерактивно це все рухати, можна на весь екран собі зробити, ось, і вивчати таким чином, ну, відповідно, анатомію не тільки кісток, тут є інші різні моменти. Ось, крім того, тут є квізи. Ну, тобто, ви подивилися структури, або ви впевнені, що ви вивчили повністю тему. Ну і відповідно, потім берете і, як кажуть, от вас буде питатись тут англійською мовою, але як варіант, ви знаєте, у вас буде в тому числі іспит на знання англійської мови разом із кроком після третього курсу. Тобто англійську мову постійно треба вивчати, тому що це дуже також важливо.